Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Віком» СТБ. У Харкові закінчилася пошуково-рятувальна операція на місці сьогоднішнього обстрілу кабами. Під завалами більше немає людей. Про це повідомили в ДСНС. Загалом від ударів по обласному центру постраждало 8 людей. Одного з постраждалих, літнього чоловіка, харківські рятувальники визволяли 2 години. З ним постійно підтримували зв'язок. Наразі він шпиталізований. Окупанти завдали 3 удари по Київському і Салтівському районах Харкова приблизно о 17:30 вечора. Одну з авіабомб спрямували на приватний сектор. Пошкоджено 20 житлових будинків. Друга впала на гаражний кооператив. Почалася пожежа, пошкоджено 22 автомобілі, 70 гаражів, 2 з них згоріли вщент. Третій боєприпас не розірвався. Один із боєприпасів не розірвався, за інформацією національної, відповідно, поліції. Наразі проходить відселення людей по, відповідно, протоколу, по алгоритму. Після того буде аналізуватися місцевість, аналізуватися боєприпас і робити все можливе для того, щоб його знешкодити на місці. За даними Національної поліції, в Харківській області окупанти завдали удари керованими авіабомбами винятково по цивільних об'єктах. Це черговий терористичний акт проти мирного населення, заявили в Харківській поліції. У МПБ Д-30 це досить страшна зброя, це фугасний боєприпас, зроблений на основі авіаційної бомби, вагою загальною до 250 кілограм, і який має, скажімо так, вибухову речовину в тротиловому еквіваленті до 100 кілограм. І летить він близько 100-120 кілометрів. Принаймні одна людина постраждала під час атаки росіян на Полтавщині. Ворог о 18-й годині вкотре вдарив по Миргородському району. Було зафіксовано 2 вибухи. Попередньо московити цілили з балістики. На місці удару працюють екстрені служби, заявив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Росіяни продовжують обстрілювати і Херсон. Сьогодні поранили 102-річну мешканку. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. Прилетіло в житловий будинок у Дніпровському районі. У бабусі вибухова травма та уламкові поранення тулуба і кінцівок. На відео видно, як швидко жінку саджають у авто і відвозять до лікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Рука порезана, сильно крові много. Вона зі мною живе, в цьому домі. І от це я в магазині був, звісно. Вона на вулиці сиділа. А міський голова Роман Мрочко опублікував відео пожежі у приватному будинку в тому ж районі. Вибухи були й у центральній частині міста. Така ситуація вже звична для області, яку росіяни поливають вогнем із лівого берега. Під ударами напередодні були 12 населених пунктів. Щонайменше 2 поранених. Пошкоджено 2 приватні будинки. Сили оборони Півдня України повідомили, що надвечір ворог завдав ракетного удару по Миколаївщині. Зруйновано нежитлове приміщення. Почалася пожежа, яку оперативно ліквідували. Попередньо ніхто не постраждав. Ну і внаслідок російської атаки на Дніпропетровщині поранений чоловік. Ворог упродовж дня обстрілював Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Окупанти запускали дрони камікадзе та гатили з артилерії. Снаряди побили багатоповерхівку, адмінбудівлю, приватні будинки, інфраструктурний об'єкт і комунальне підприємство. Зачепило також автомобілі та електролінії. На Сумщині продовжується активність російських ДРГ. Їх знищують. Щодо села Грижівка, окупант спробував реалізувати там пропагандистську операцію. Станом на ранок російський прапор у селі знищено. Окупантів на території немає. Більше про ситуацію на Сумщині зараз. Ольга Читайло. Міномет! Вистріл! Це відео вчора пізно ввечері опублікував у телеграмі Рамзан Кадиров, заявивши, що нібито його бойовики зайшли у Рижівку. Це Сумщина, кордон з Курською областю. Зйомки з Рижівки лише наприкінці відео, каже Юрій Зарко. Він голова Білопільської громади, куди і входить село. Підтверджує, на російських кадрах дійсно їхня сільська рада. Її вороги замінували дистанційно, а от триколор хтось таки встановив фізично. Було здійснено дистанційне мінування цієї території старостату. І якраз підхід до прапору він був дистанційно замінований. Тому це все було і розтяжки, це все були зміни, які, скажімо, відбувається автоматична самоліквідація. Триколор українські воїни зняли і будівлю розмінували. Інформація про те, що у Рижівці були російські війська, брехлива, каже речник Генштабу Андрій Ковальов.
Щоб зрозуміти, як там могли з'явитися російські міни та триколірна ганчірка, треба знати специфіку села. Замінована сільська рада за кілька сотень метрів від Росії. Село настільки зрослося з російським Тьоткіно, що мають спільну вулицю, а лінія кордону проходить через подвір'я. Ось такий вигляд пункт пропуску мав до війни. Про цю хату між двома державами факти знімали не раз. Зараз же у Рижівку справді час від часу заходять російські диверсанти. Це дає змогу інколи російським диверсантам оперувати у цьому районі. Але проводяться активні контрдиверсійні заходи. Але російських військ тут немає, вороги село не контролюють, запевнив президент. Каже, це все звичайна пропагандистська операція. Станом на ранок російський прапор у селі знищено. Присутності окупанта немає. Це також не спроба наступу, а просто намагання промацати оборону на Сумщині, кажуть у генштабі. Жодних активних бойових дій тут не ведеться. Обстрілів останнім часом не побільшало. Це і обстріли, які по кількості своєї не збільшуються останні дні, але вони проводять їх вздовж всієї смуги кордону. Тобто немає концентрації в якомусь одному напрямку, що може свідчити про підготовку наступальних дій. У Рижівці зараз залишилося 9 людей. Усі вони літні, від евакуації відмовилися. Останнім часом доступ до села мали лише місцеві. Як тільки з'являються чужі, росіяни починають стріляти. Давно просто почали. Ви самі уїдьте. Побросайте ви ті сумки! А ці фото нам надіслав староста із Криськівщини. Це село поруч із Рижівкою. Тут живе 46 людей. Виїжджати відмовляються. Обстріли постійні, але жодного прориву теж немає. Ольга Читайло, Факти ICTV, єдині новини. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський обговорив ситуацію на полі бою з головою військового комітету НАТО адміралом Робом Бауером. Серед ключових тем – потреби українського війська. Сирський зазначив, що у цей складний час важливо мати спільне бачення із партнерами. І подякував Альянсу за підтримку та розширення співпраці. Також головнокомандувач ЗСУ повідомив, що тільки-но повернувся із передових позицій, особисто оцінив ситуацію та поспілкувався із командирами бригад безпосередньо на місцях. Командувачем сил безпілотних систем ЗСУ призначено полковника Вадима Сухаревського. Про це йдеться в наказі міністра оборони, повідомили в Генштабі. На початку лютого президент Володимир Зеленський підписав указ про створення нового роду військ у складі Збройних сил. На початку травня Кабінет міністрів підтримав проєкт указу. Відомо, що Вадим Сухаревський воює проти російських загарбників ще з 2014 року. Спочатку повномасштабного вторгнення командував 59-ю окремою механізованою бригадою, нагороджений званням Героя України. Відколи Сирський став головнокомандувачем ЗСУ, Сухаревський був призначений його заступником. Утім, завжди наголошував, що зробить все можливе для того, щоб безпілотні системи стали запорукою і одним із ключових елементів перемоги. У Генштабі підтвердили удар по Новошахтинському заводу нафтопродуктів, що в Ростовській області. Для атаки використано засоби українського виробництва, але чим саме поцілили, наші військові не уточнюють. Атака відбулася ще 5 червня. За інформацією розвідки, наслідок загарбники втратили 1,5 мільйона тонн нафти та нафтопродуктів. Завдано збитки близько на 540 мільйонів доларів. Військові зазначають, удари по таких об'єктах суттєво ускладнюють для підрозділів ворога виконання завдань на території України. Горить ворожа техніка. У Баренцевому морі палає протичовновий корабель «Адмірал Левченко». Про це у Фейсбуці написав речник Військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, запалала установка двигуна. На борту судна сотні членів екіпажу. Як підкреслив Плетенчук, ось що буває, коли так звана сверхдержава отримує санкції від України і не може самостійно обслуговувати двигуни, вироблені в Миколаєві. 10 років не вистачило окупантам на владнання цієї проблеми. Президент Володимир Зеленський прибув до Німеччини для участі у конференції з відновлення України та переговорів з канцлером Олафом Шольцем. Йтиметься про подальшу оборонну підтримку, нові системи ППО, спільне виробництво та допомогу енергетичній галузі України, що постраждала від російських атак. І перемоги про європейців, але відчутний підйом євроскептиків. Такими є результати виборів до Європарламенту. Як і очікувалося, ультраправі партії покращили свій результат, але переконливо більшість зберігають проєвропейські та проукраїнські політичні сили. Стара
мелодія на новий лад. Народну пісню руху опору з часів Другої світової війни тепер співають під стінами Європарламенту. Так пересічні бельгійці відреагували на успіх ультраправих сил на виборах до Європарламенту. Адже розуміють, це тривожний сигнал для Європи. Наше послання для європейців просте: час об'єднуватися і боротися з ультраправими. Якщо ви хочете боротися за планету, за права жінок, за європейські цінності, треба починати вже. Справжній тріумф на цих виборах у партії Марін Ле Пен у Франції, яка раніше називала анексований Крим російським. У її політсили національне об'єднання понад 30% голосів. Через це президент Еммануель Макрон вирішив достроково розпустити парламент. Наприкінці червня французи обиратимуть новий. Я вирішив повернути вибір нашого парламентського майбутнього шляхом голосування. Тому я розпускаю національні збори. Це серйозне і вагоме рішення, але перш за все це акт довіри. Довіри до вас, мої дорогі співвітчизники, впевнений, французький народ зробить справедливий вибір для себе і для майбутніх поколінь. Праві партії лідирують також у Австрії, Люксембурзі, Бельгії. Прем'єр країни на тлі поразки іде у відставку. Звертаючись до виборців, Олександр Декроу не міг стримати сліз. Я хочу від щирого серця подякувати всім виборцям і всім кандидатам. Це була напружена кампанія. Звертаюся до вас від щирого серця. Дякую всім. Серед невдах виборів – соціал-демократична партія німецького канцлера. Політсила Олафа Шольца лише на третьому місці. Прокремлівська альтернатива для Німеччини – на другому, а отріумфували консерватори з Християнсько-демократичного союзу. З тріском провалилися на виборах партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Показала найгірший результат в історії на виборах до Європарламенту. Хоча здобула більшість, лише на 2% випередила опозицію. І в Угорщині вже почали говорити, що епоха Орбана завершується. Загалом у Європарламенті ультраправ праві претендуватимуть на 130 мандатів, та їхній успіх умовний. Крайні праві групи обійматимуть більш ніж чверть мандатів у Європарламенті. Але щоб ухвалювати рішення, потрібно мати абсолютну більшість. Тож їхній вплив не варто перебільшувати. Наймовірніше, вони будуть змушені змінити наративи і свою ультраправу позицію. Серед правих є й чимало прихильників України, як італійська прем'єрка Джорджа Мелоні здобула велику підтримку виборців. Разом зі своєю партією брати Італії відіграватиме вирішальну роль при створенні альянсів, а також у питанні збільшення військової допомоги Україні, запевнила міцна Італія має зміцнити і Європу. Це послання до нас від італійців. Давайте вперед. Я сприймаю це як заклик працювати ще рішучіше. Я пишаюся тим, що ми прямуємо до Європи з найсильнішим урядом. Ми повинні усвідомлювати цю відповідальність. Розстановка ж ключових сил залишається незмінною. Найбільша в Європарламенті Європейська народна партія збереже перше місце. Її очолює президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Вона окреслила плани на майбутнє. Ми – якір стабільності, і виборці визнали наше лідерство протягом останніх 5 років. Я завжди наголошувала, що прагну створити сильну Європу. Моя мета – продовжувати цей шлях разом із проєвропейськими, проукраїнськими політиками, хто виступає за верховенство права. Урсула фон дер Ляйн може знову очолити Єврокомісію за умови підтримки новообраного парламенту. Сподівається у цьому на співпрацю з іншими партіями, зокрема з лібералами та соціалістами. Найвищі посади у ЄС призначатимуть у липні. Та вже зрозуміло, що європейським політикам вдалося зберегти єдність, а проукраїнські сили мають міцні позиції і ніщо не похитне нашу підтримку. Вероніка Бойко, Анна Боль, Факти, ICTV, єдині новини. Українські військові музиканти приїхали з туром до Сполучених Штатів, щоб подякувати американцям за підтримку у війні з Росією. Серед учасників – співаки та музиканти, які з початком повномасштабної війни взяли до рук зброю, а потім через поранення знову повернулися до музики і тепер морально підтримують армію в межах проекту «Культурний десант». Васькевич із Запоріжжя для виступу у Вашингтоні обрав відому на весь світ пісню «О солі міо» не випадково. Дякую. Я просто хотів ще вточнити трошки. Я саме цю пісню заспівав з цієї причини, у мене позивний «Паваротті». Треба щось співати було з цього репертуару, розумієте? Майже все життя Юрій присвятив співу. Виступав на сцені Запорізької обласної філармонії, потім як сольний артист. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, чоловік припинив співати. 24 лютого мене отак от замкнуло.
Я зрозумів, що співати я вже не можу і не хочу. Що треба йти щось робити, щось змінювати. Я пішов в Запорізький центральний військомат, потрапив в Запорізьке ТРО. Позивним для Юрія із першого дня війни стало прізвище італійського оперного співака. Юрій став старшим стрільцем, воював переважно на запорізькому напрямку, а в липні 2023-го наступив на міну та втратив ногу. Він пережив кілька операцій, протезування, реабілітацію і знову повернувся на передову, уже як учасник проєкту «Культурний десант», аби підтримувати військових своїм співом. Із культурним десантом до Вашингтона приїхала і скрипалька та військова Ольга Рукавішнікова, яка з 4 років займається музикою. У мене була одразу скрипка і фортепіано як фах спочатку теж. Бо от десь років з 13 я диригуванням симфонічним займаюсь. Було достатньо конкурсів, концертів було багато цікавих. У 22 роки Ольга відклала скрипку і взяла до рук зброю, опанувала гранатомет, воювала на Запоріжжі, Харківщині, була поранена 5 разів, внаслідок одного з поранень втратила око. Тепер, паралельно з навчанням на диригентку в Київській консерваторії, вона опановує нову військову справу. На мене чекає, скажімо так, мій підрозділ, який зараз займається ударними БПЛА. Я якраз от тренуюсь по цій темі дуже сильно. І я думаю, що щойно буде можливість, я одразу повернуся. Із концертами до США приїхали також військовий і бандурист Тарас Толяр, піаніст зі Збройних сил Михайло Олійник, а також військовий і музикант Коля Сірга, очільник проєкту «Культурний десант». Концертами хочуть ще раз привернути увагу до війни. До гурту українських військових із піснями долучилася одеситка Валерія Вовк, яка навчалася в американському музичному коледжі Берклі і зараз мешкає у США. Жовтий листопадий виросте зелень, а ти в пісні будеш завжди коло мене. Дуже крута можливість, бо я не вдома, тобто я не можу фізично допомагати так, як я би хотіла, та знаходячись там, тож для мене це така можливість зустрітися з усіма цими вірними людьми, які стільки всього пройшли. Військові музиканти планують виступити у кількох містах США, зокрема Нью-Йорку та Чикаго. Тим часом решта учасників культурного десанту продовжують концерти на передовій. Коля Сірга розповідає, зараз у мистецькому проєкті для ЗСУ близько 80 військових і кількадесят цивільних. Щоденно працює 5 груп на передовій, одна група їздить по цивільним, більше займається рекрутингами, ще одна група займається госпітальними реабілітаційними закладами. В день відбувається близько 20 заходів. Вона змінює. Тож навіть те, що співалося там в перший рік війни, я зараз майже нічого з цього не співаю. Це тільки про мене, я не кажу про інших. Учасники культурного десанту кажуть, відчувають великий запит на свої виступи. Вони допомагають військовим відпочити морально від постійної напруги. Цей концерт абсолютно чудовий, і мені сподобався чоловік із позивним Паваротті. Моя донька взяла запрошення на концерт і запитала, чи ми хочемо піти. Я сказав, звичайно, адже ми дивимося на те, що відбувається там. Жахливо, це просто жахливо. І ми сподіваємося, що це скоро закінчиться. Це буде найкраще для всього світу. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, «Голос Америки». Глава Міноборони Нідерландів несподівано прибула до Києва. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він подякував Нідерландам за підтримку в посиленні української системи ППО і відзначив ініціативу щодо постачання Україні систем Петріот. Також очікуємо на якнайшвидшу передачу літаків F-16, які допоможуть захистити людей та інфраструктуру, додав прем'єр. Обговорили спільні оборонні виробництва, обмін технологіями, глобальний саміт миру у Швейцарії та євроатлантичну інтеграцію України. Президент Польщі підписав зміни до закону про допомогу українським біженцям. Наші громадяни зможуть легально перебувати в Польщі до 30 вересня наступного року. Це дасть змогу українцям і далі отримувати медичні послуги, сімейні та соціальні виплати. Закон також передбачає грошову допомогу громадянам України на виховання залежно від того, чи вчиться дитина в польському навчальному закладі.
Мільйони і мільйони українців зараз ховаються від війни за кордоном. Але я все ж таки сподіваюся, що більшість з них після нашої перемоги таки повернуться додому будувати нову країну. Марафон триває. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.